Сьогодні Україна попрощалася із Мирославом Поповичем. У світі його називають моральним авторитетом та нашим українським мислителем. Учений та академік написав понад 400 наукових праць, лауреат Шевченківської премії, один із організаторів Народного руху України та співзасновник ініціативи 1 грудня. Пішов життя на 88-му році. Попрощатися з ним у рідних стінах Національної академії наук прийшли понад 500 людей. Окрім родичів, це колишні студенти і друзі, а також ті, з ким Попович починав свій науковий шлях. Людина, яка знала ціну собі і ціну світові. З ним можна було поговорити про на будь-які теми, всього було на світі, то як же з друзями не сперечатись. Тим часом його нинішні колеги згадували часи, коли Мирослав Попович був їхнім суворим і вимогливим викладачем. Він не терпів фальші. От він вимагав якісної роботи, і коли під його дозволу вже виходила чи стаття, чи монографія, чи підручник, ти знав, що це дійсно справжня робота. Провести Мирослава Поповича в останню путь приїхав і президент Петро Порошенко, розповів, сам не раз особисто говорив із науковцем та часто дослухався його порад. Він дуже піклувався про те, що ми маємо зробити. І я відчував, і для мене це було надзвичайно сильно, його велику підтримку. Саме тому для мене це сьогодні, кажу, не просто, а це дуже особисто. Поховали Мирослава Поповича на Байковому кладовищі сьогодні по обіді.